Про події війни говорить Стратком. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка спрощує подачу рапортів на зміну місця служби через застосунок «Армія Плюс». Відповідна функція в ньому буде доступна з 15 листопада. Як повідомив у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський, наразі технічні проблеми для її запуску відсутні. Технічно функціонал готовий. Міністерство оборони визначить, як стартуватиме система. Все має працювати через «Армію Плюс». Жодної бюрократії. Має бути чітка відповідь на кожен рапорт. Міністерство оборони має пояснити суспільству всі деталі, що на першому тестовому етапі, що після повного запуску. Всі рішення військових командирів по рапортам будуть моніторитись, щоб не було необґрунтованих відмов. Про новий алгоритм переведення розповів міністр оборони України Рустем Умєров. Замість довгих погоджень тепер потрібні лише копія військового квитка або посвідчення офіцера та рекомендаційний лист від нової бригади. Для рядового та сержантського складу дозвіл від діючого командира більше не потрібен. Кадровий центр ЗСУ опрацьовує документи за чітко визначеною процедурою протягом 72 годин. За відсутності підстав для відмови військовослужбовець отримує сповіщення про результат розгляду у застосунку «Армія Плюс», а в разі негативного рішення – повідомлення про причини відмови, написав міністр оборони у соцмережах. Згідно правил, переведення можливо не частіше, ніж раз на рік і після 6 місяців служби у поточному підрозділі. Крім того, воно можливе за декількома сценаріями. Про них в ефірі телемарафону розповіла заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Це рішення надасть можливість нашим військовим робити переміщення між підрозділами достатньо швидко і надасть можливість переводитися в декілька сценаріях. Це з бойової частини в бойову, наприклад, з тилової в бойову або з бойової частини в тилову, якщо є відповідне рішення військово-лікарської комісії, якщо особа не займає у своїй бригаді посаду, яка відповідає цьому висновку ВЛК. Власне, це основне, що потрібно сказати. І ще я би хотіла додати, що чим відрізняється цей рапорт від інших рапортів, це тим, що в такому процесі, в процесі подання рапорту на переведення, не потрібно направляти цей рапорт на командира. Цей рапорт направляється одразу на кадровий центр, і якщо в деяких сценаріях це рішення командира потрібно, то кадровий центр самостійно його отримує без додаткового навантаження військовослужбовця. У свою чергу, як зазначив Рустем Умєров, військовослужбовці можуть розраховувати на захист власних прав. Необґрунтовані відмови будуть переглядатися Міністерством оборони. У ніч на 13 листопада противник завдав удару по Україні ракетами різних типів, керованими авіабомбами та ударними безпілотниками. Усього радіотехнічними військами повітряних сил, без урахування КАБів, було виявлено 96 засобів повітряного нападу. А саме, 2 зенітні керовані ракети С-300, 2 крилаті ракети Х-101, 2 балістичні ракети «Іскандер-М», КН-23 та 90 ударних ППЛА типу «Шахет» та безпілотників невстановленого типу. Станом на першу половину дня було підтверджено збиття 37 БПЛА противника у 8 областях. 47 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. 2 БПЛА вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі та Росії. Крилаті та балістичні ракети йшли на Київ. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко, нагадавши, що останній раз противник наносив комбінований ракетно-дроновий удар по столиці України 73 дні тому. Деталі атаки 13 листопада в ефірі Суспільного розповів речник МВА Михайло Шаманов. Повітряну тривогу в столиці оголосили пів на 7 ранку, тобто через загрозу БПЛА з східного напрямку, поки і в цей час, власне, крилаті ракети вже прямували в напрямку Києва, Київщини, коли вони вже заходили на столицю. Ворог одночасно завдав балістичного удару, намагався завдати балістичного удару по столиці. Завершилася ця атака, знову ж таки, безпілотниками. Повітряний удар тривав понад 2 години. За інформацією повітряних сил Збройних сил України, всі крилаті та балістичні ракети, які противник випустив зранку 13 листопада, були знищені.
Пентагон відзвітував про передану Україні зброю, надання якої відбулося після ухвалення Конгресом США додаткового фінансування для України у квітні цього року. Відповідні дані на брифінгу оголосив речник Міністерства оборони США генерал-майор Пет Райдер. За його інформацією, Сполучені Штати доставили в Україну 83% боєприпасів, які були передбачені угодою. Мова йде про артилерійські снаряди калібру 155 мм, ракети до систем «Хаймарс», «Петріот» і «Насамс» тощо. Ми також доставили 67% обіцяних інших спроможностей протиповітряної оборони, включаючи ракети до «Стінгер» і «Хоук», і виконали 60% наших зобов'язань щодо вогневих засобів, включаючи бомби малого діаметра та боєприпаси калібру 105 мм, зазначив генерал-майор Райдер, додавши, що разом із союзниками та партнерами США майже завершили постачання стратегічних систем протиповітряної оборони, які вони зобов'язалися забезпечити на саміті НАТО. Під час брифінгу речник Пентагону також уточнив, що станом на 12 листопада США мають можливість надати Україні озброєнь та спорядження ще на понад 9 мільярдів доларів. Ми продовжимо надавати допомогу та збираємось використати наявні кошти, щоб гарантувати, що Україна отримає все необхідне для стримування російської агресії та боротьби з нею, сказав речник Міністерства оборони США. Обраний президент США Дональд Трамп визначився із кандидатурою майбутнього міністра оборони. Ним він планує призначити телеведучого телеканалу Fox News офіцера запасу Піта Хексета. Піт – жорсткий, розумний і щиро вірить в гасло «Америка понад усе». Вороги Америки мають бути напоготові. З Пітом на чолі наша армія знову буде великою і Америка ніколи не відступить, написав Дональд Трамп у соцмережах. Піту Хексету 44 роки. Він служив у Національній гвардії США, закінчив Прінстон та Гарвард. Спочатку проходив службу на американській базі Гуантанамо. Пізніше добровільно долучився до місії США в Іраку, зокрема служив у Багдаді і Самарі, де обіймав посади командира піхотного взводу та офіцера цивільно-військових операцій. Також в нього є досвід служби в Афганістані, де він виконував обов'язки старшого інструктора в навчальному центрі з боротьби з повстанцями в Кабулі. Телеканал CNN назвав вибір Дональда Трампа кандидатури на посаду міністра оборони приголомшливим кроком. Визнаючи військовий досвід Хекс, телеканал акцентує увагу на тому, що йому бракує десятиліть стратегічного досвіду на найвищому рівні, якого зазвичай президенти США очікують від тих, хто має керувати найпотужнішою армією світу. Можливий майбутній міністр оборони США неодноразово виступав з критикою союзників Сполучених Штатів по Північно-Атлантичному альянсу, які, на його думку, недостатньо фінансують власні армії, покладаючись на захист з боку Америки. Головним ворогом своєї країни Піт Хексет вважає Китай, який за його словами, створює армію, що спеціально призначена для перемоги над Сполученими Штатами Америки. Наступному президенту Сполучених Штатів необхідно радикально змінити вище керівництво Пентагону, щоб ми були готові захищати нашу країну та перемогти наших ворогів. Багато людей потрібно звільнити, написав він у своїй книзі «Війна з воїнами», яка вийшла влітку цього року. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.